займалися на Євромайдані, але щоб це був всеохоплюючий процес в Україні. І саме такі зміни приведуть до реформ в Україні. The departure position was different in Germany because Germany made the war and we were under education by our American friends to learn how to practice democracy. So we had a lot of assistance, Marshall Program and so on, you know all this. And you have another situation after communism. This country, which became independent, has to learn how to deal with its own freedom, with its own democratic rights. Звісно ж, потрібно розуміти, що вихідні точки в Німеччині і в Україні були абсолютно різними. Коли почався процес зародження громадянського суспільства в Німеччині, саме після Другої світової війни, Німеччина була країною, яка її розв'язала. Але після того, коли війна закінчилася і приїхали американці, європейці до Німеччини, які насправді вчили німців, що таке демократія, як себе потрібно поводити демократичним чином. Потім була програма Маршала, дуже багато інших ініціатив, про які ви всі знаєте, не потрібен курс історії. Але ситуація в тому, що їх навчили, як себе потрібно поводити, як будувати громадські інституції, ради і так далі, тому подібне. В Україні інша ситуація, тому що ми доволі молода країна, яка після довготривалого перебування країною, республікою, одним з членів Радянського Союзу, має іншу ситуацію. Ми наразі мусимо навчитися, як, що робити зі своєю свободою, зі своєю волею, як бути цією демократичною країною. І через те в нас трішки ця проблема. Тобто в нас є демократія, але ми, можливо, не до кінця розуміємо, як потрібно нею користуватися. What I said on the scene on the 31st at 3 o'clock in the morning, there were a few people on the Maidan, but I said that you should not feel alone. We Europeans support your effort. So maybe there are a few Europeans here. It's not only the weather or the opportunity to come here, but it's basically we support this. In my own case, we have an NGO in Brussels, a French friend and me, and we made a film documentary, you can see it on YouTube, about the changes after independence. There's interviews of from Kashnievsky, Sniglur, and Kravchuk, and you can see what these people have to say, this first generation of the 90s, how they see now the process at the moment. It's an interesting documentary. Важлива річ, про яку потрібно пам'ятати, що Європа нас підтримує. Європейці підтримують нас на різних рівнях, починаючи з звичайних громадян, закінчуючи політиками. Можливо, по кількості людей, які присутні на Євромайдані, з різних причин. Можливо, це не настільки легко побачити, але діяльність більше розвертається в Європі, безпосередньо в Брюсселі. Пан Райнер зі своїм другом, вони створили громадську організацію, яка, наприклад, зняла документальний фільм про зміни в Україні після того, як Україна здобула незалежність. І також мали можливість взяти інтерв'ю, послухати думку осіб, політиків різних. Передусім, це було перше покоління політиків, які відразу зайнялися керуванням країною після того, як вона здобула незалежність. Це дуже цікавий фільм, який ви всі можете переглянути в інтернеті на YouTube. So to precise, it's not only about Ukraine, this movie, it's about also Belarus, Ukraine and Moldova, because they choose different ways. No? You see Belarus very much in the fold with Lukashenko of Russia, and you see the small Moldova, which is maybe the most reform active to go firmly the way to Europe with signing the association agreement. Our website is www.wider.eu, wider is a large EU, .eu. Потрібно також зауважити, що цей фільм не лише про Україну, він розповідає про досвід трьох пострадянських республік, а саме Білорусі, України та Молдови, і показує різні шляхи розвитку, які обрали ці країни. Починаючи від Білорусі, з Лукашенком, беручи потім приклад України, і також Молдова, яка, як виявляється, є найбільш активною в цих проєвропейських реформах, про що ми можемо сказати на даний момент. So, we are looking actually for some TV station who wants to to air this movie and to have a little sum to co-finance this. We have received from the German Marshall Fund money, and we are cooperating here with Irina Shushko, the NGO Ukraine of Europe Without Frontiers. So this is one
NGO, this, which is very active here, for example, to abolish this Schengen visa for Ukrainians.
це мусить бути, до речі, орган, тобто це комітет людей, іноземців в основному, тобто які будуть створювати свої аналізи, свої оцінки, які будуть хотіти працювати в певних сферах з Україною, і, власне, потрібно створити центр, щоб можна було з ними контактуватися. Тобто це повинна бути організована група людей, передусім за кордоном, і про яку мусять повинні знати іноземці, звісно ж, українці, які в моменті, наприклад, якщо їм потрібна консультація, як, наприклад, пан Райернер, який займається організацією, власне, кризисних ситуацій в суспільстві, так, вирішенням таких кризових ситуацій, він має інформацію, він має знання, як поводити потрібно себе в таких ситуаціях. І тому, власне, ми хочемо створити об'єднання таких людей, до яких ми можемо звертатися за підтримкою в разі потреби. Інша річ, про яку говорила Ляля, стосовно інформації, і, власне, це інформаційний бар'єр, з яким вона зустрілася, я зустрілася. Від самого початку подій в Україні ми почали писати англійською мовою про події, і побачили, що наразі Twitter або Facebook є найбільш достовірними і найповнішими джерелами інформації стосовно того, що відбувається на Євромайдані, саме тому, що пишуть звичайні активісти, звичайні громадські діячі, як, наприклад, Ляля, я багато інших людей. Також річ, яку ми помітили, коли ми читаємо статті англійською мовою, коли ми читаємо іноземну пресу, інформація, яка подається, дуже часто є переінакшена. Тобто вона не відображає повністю те, що відбувається в Україні. Однією з причин такої ситуації, можливо, є те, що дуже багато іноземних кореспондентів, вони не мають постійних офісів в Україні. Великі, потужні іноземні видання мають свої центральні офіси в Росії, і дуже часто російські кореспонденти приїжджають в Україну писати для New York Times, для Republika, для BBC, розповідати, побувавши тільки один або два дні в Україні, розповідають, далі пишуть свої статті. І саме тому, власне, ця ідея створити власний інформаційний ресурс, де працювали постійно наші люди, українці або інші закордонні журналісти, які хотіли б долучитися до цієї ситуації, щоб передусім світ, тому що ми маємо більше контакту з закордонними діячами, з закордонними українцями, з іноземцями, вони не мають повної картини того, що відбувається на Євромайдані, і відповідно це є проблема, тому що в даному моменті вони не знають, як до цього ставитися, як реагувати. And I wanted to tell you about the school that my daughter was in. It was a democratic school, and which meant that every day these children from age 11 to 16 would meet up to discuss the running of their school. So the children ran the school. That was the whole idea. Mm-hmm. And so in the same way, even though that was it was 60 children, but in the same way, we need to go from the ground up, from the very basic action that we do here every day. We need to question the way that we do things, because we have to rethink things in a different way that maybe we're used to, which is an undemocratic way. And for instance, when you're talking to people about an idea, open it up and ask people and let everybody know about your idea and not make things so secretive. And also, the use of space should be more democratic also. I find that in some parts of the Maidan, it's very restrictive and people don't know what's going on there. And I hope that this group is going to be able to find new ways to do things and open it up to more of a progressive future. І, власне, про що говорила Ляля, вона наводила приклад школи, до якої ходила, школи демократії, це так називалась, демократична школа, до якої ходила її дочка. І суть була така, що віком від 11 до 16 років, хай їм було лише 60 дітей, але вони займалися тим, що вони кожного дня зустрічалися і обговорювали те, як їхня школа діє. Вони мали певні інструменти, певні важелі впливу на керівництво школи, але ідея в тому, що мусить бути обговорення, повинен бути діалог, кожне рішення. Так, наприклад, це доволі нова ініціатива в Україні, коли не лише хтось кидає якісь гасла або є якась ідея, і всі починають слухняно її виконувати. Потрібно від демократія, власне, і ця демократія з самого низу, вона починається з того моменту, коли кожна людина розуміє дуже добре, що відбувається в суспільстві, і може активно взяти участь принаймні в обговоренні, принаймні в тому, щоб висловити свою думку. І, наприклад, Ляля побачила, що доволі часто є
Навіть на прикладі Євромайдану з цим проблеми, коли всі чекають якогось плану або чекають всі якогось гасла і лише чекають, щоб слухняно почати його використовувати. Демократія в тому, власне, з найнижчому рівні означає, що кожен починає думати. І якщо залунає якесь гасло, кожен повинен задуматися, а можливо воно не дуже хороше. І повинні, власне, бути форуми для того, щоб люди могли поділитися своїми думками. Тому що не лише в суперечці народжується істина, але передусім в дискусії. І інша ідея про стосовно використання також простору на Євромайдані. Коли, наприклад, є певні місця, де доступ, скажімо, обмежений, бо не всі можуть зайти, і люди починають запитувати себе, а чому доступ обмежений, а що там відбувається? В моменті, коли ми бачимо вже на Євромайдані, який, по суті, не є дуже величезною площею, такі поділи, це починає створювати, власне, певні запитання. І Ляля каже, що вона сподівається, що громадська рада Майдану буде, власне, місцем, який буде руйнувати ці бар'єри, передусім не лише фізичні бар'єри доступу на Євромайдані, але спосіб мислення людей, як вони ставляться до таких ситуацій. Дякую. Ну, ви бачите, ми в прямому ефірі працюємо, тому бар'єрів ніяких немає. Двері відкриті. Але так було не завжди. Але спостерігачам дають можливості висказувати свою точку зору. Тільки мають право висказувати члени громадської ради. Правда? В різному ви маєте право говорити. Дякую. Пане, я дякую вам. I'm very grateful to be here and witness this what's happening here, and Ukraine is very close to my heart, and I'm very happy that people are taking action and responsibility and doing what they're doing. Very happy. Ляля хотіла надзвичайно щиро вам подякувати за запрошення і за можливість бачити, власне, як відбуваються зміни в Україні, адже Україна є країною надзвичайно близькою її серцю. І саме тому їй дуже приємно побачити, що нарешті українці почали активно діяти, активно змінити свою країну і передусім брати відповідальність за самих себе, за те, що відбувається в країні, що з нею буде в майбутньому. Дякую. Я думаю, що давайте подякуємо пані Лялі Лісовській. У нас контакти є, так, і ми обговорюємо ці питання, які ви поставили, ну, вже в робочому порядку. Майте, так? Тому що ми теж маємо ідею створити таку, це називалася не рада дорадців, це була рада, різні варіанти експертів, старішніх, які могли теж своєю мудрістю, скажімо, впливати на роботу громадськості. Тому я думаю, що ми об'єднаємо наші зусилля і будемо працювати цим нам. По конференції. Там ще Олег, щоб для того, щоб суспільство не говорило про те, що це обмежена територія, ми просимо вас провести конференцію в той зручний для вас час, для того, щоб усі, хто хотів бути присутнім на цій конференції, могли вам задати будь-які питання, щоб вони могли таку можливість мати. Коли ви готові провести таку конференцію? Олег, ну все, в робочому порядку ми обговоримо, в принципі, співпраця, я думаю, тут зараз не варто, контакти є, так. Create international advisors. I believe that your advisors would probably be local advisors, so I'm sure there's a way of working. Так, Ляля каже, що звісно, що є буде можливість співпрацювати, тому що ми поки що фокусуємося на тих, щоб ангажувати закордонне суспільство, іноземних власне науковців, політиків. Можливо, ви будете більше фокусуватися на українській території, на українському подвір'ї, але звісно ж це чудове місце, щоб для того, щоб об'єднати наші зусилля і власне змусити чи просити так, щоб іноземні українські спеціалісти співпрацювали разом. Дякую. Я думаю, що ми в робочому порядку це знайдемо найкращий спосіб співпраці і обговоримо, донесемо до громадської ради про те, яке надійне рішення. Приймається таке? Я вам дякую. Давайте ще раз я прошу, якщо ви маєте бажання залишитися, залишайтеся, будь ласка. Тобто, але дякуємо ще раз нашим гостям. Давайте ще раз попробуємо.
Дякую. Тепер давайте до роботи. Нас запитують по порядку денному зараз для питання про прийняття нових членів до громадської ради Майдану. Вже надійшла заява. Волонтери самоорганізованої самооборони барикади номер 1 «Львівська брама» мають бажання вступити. Є представник. Назвіться, як вас звати? Мене звати Третяков Олег Миколайович. Олег Львова, так. Я 23 грудня знаходжусь на цій барикаді. У нас організована робота, організована самозаміна. Тобто барикада ще живе, є костяк барикади. Наростає, так сказати, м'ясо, яке тренується. Тобто у нас все працює в цьому плані. Я нагадаю, що членами громадської ради можуть бути об'єднання громадян або громадські організації, які мають конкретний внесок на Майдан, які мають чисту репутацію, до яких немає заперечень двох членів громадської ради Майдану. У мене запитання. Звертаюся до членів громадської ради Майдану. Є запитання до Олега Миколайовича? Всі знають, де працює Львівська брама? Ні. Знаю. Є запитання? Знаю, хто там не був. Хто проти цього, щоб прийняти волонтерів самоорганізованої самооборони барикади номер 1 «Львівська брама» до громадської ради Майдану? Хто проти, питають? Немає проти? Питаю, Олег Миколайович, передайте вашим членам самооборони, що ви стали членами громадської ради Майдану. Прошу привітати наші нові члени. Дякую. Ще є бажаючі вступити в громадську раду Майдану? Будь ласка, назвіться і скажіть, хто ви і цей. Чекалов Олександр. Чекалов? Так. Вторая сотня, вторая барикада. У нас будет, правда, два представителя, еще просто один человек уехал, ну, срочно надо было ему по делам, он через несколько дней вернется, а второй будет на днях Михаил. Барикада, вторая. Шановні колеги, є заперечення або запитання до пана Михайла щодо вступу у громадську раду Майдану? Олександр. Немає. Є запитання. Скільки Будь сотні бійців? Сотня? По-різному. Чесно говоря, менше. Ні, по-різному. Вона формується по-різному. Ні, просто буває... Я думаю, що сьогодні від'їжджали, допустим. Я думаю, що було колись сказано, сотні називаються, але ні. Шановні колеги, Олег. Ротація все время йде людей, допустим, сьогодні люди від'їхали, завтра вони приїдуть, другі приїдуть. Дякую. Від 350 до 35, тобто воно буває отак. Давайте запитання. Значить, не перекроє. Шановні колеги. Запитання дає головуючий, відповідає, що можна ця людина, це особа, яку запитати. Що у вас був порядок, домовилися? Ще питання до пана Олександра є? Немає. Хто проти цього, щоб прийняти другу сотню членів громадської ради Майдану? Немає. Давайте привітаємо другу сотню самооборони. Ми воєнізуємося громадська рада Майдану. Дуже варіант. Ще є бажаючі вступити в громадську раду Майдану? Десь отець Павло. Веріть дом священника, отця Павла. Шановні колеги, ще було... Питання, чи в громадську раду Майдану можуть вступати політичні партії, які присутні на Майдані, і вони не є присутні в Майдан, тобто не там, не там. Шановні колеги, щодо політичних партій і громадських організацій. Значить, громадську раду Майдану вступають громадські організації, вступають, так би мовити, середовищ, які самоорганізувалися, так, сотні, скажімо, які самоорганізувалися, мають певну ціль, певну ділянку роботи, яку виконують такі інші. І ми приймали, розглядали питання про прийняття партії, які не є парламентськими, які не беруть участь у владі, тобто які є, ну, не займаються політикою державною. Тобто, так, тому давайте будете подавати заявку, ми будемо розглядати. Я зараз не готовий, це треба знову ж таки вирісти це питання на громадську раду Майдану, щоб вони прийняли рішення. Тому що в даному випадку я не можу брати. Що це за партія, скажіть? Є партії, там ОРП, наприклад, про інші їх не приймають. Є рух, є Конгрес українських націоналістів, які проводять активну роботу, але десь є там проблема, не приймають ні ВО, це українське об'єднання Майдан, тому що там керують політики. І це, я розумію. Робота ведеться. У мене є пропозиція такого,
Що, в принципі, партії – це і також і громадські організації, які, скажімо, ну, якщо вони не є... Я перепрошую, зараз може створитися ініціатива, коли вони будуть об'єднуватися і ще якусь там створити. Прекрасно. Тому в мене є пропозиція до членів громадської ради Майдану. Давайте, шановні члени громадської ради Майдану, що мені присутні? Щоб ми зараз не переводили цю дискусію про вступ партії в громадську раду Майдану, я пропоную це винести окремим рішенням. На окремий день, можливо, там на завтра, якщо буде на засіданні, якщо ми домовимося, обговорити це питання в нашому переписці в електронному режимі з тим, щоб ми вийшли з нормальною пропозицією або нормальною позицією щодо непарламентських партій. Приймається таке рішення? Так. Приймає. Заперечень немає? Немає. Дякую. Тоді ми обговоримо окремо і доведемо до всіх партій, які є на Майдані, які не є парламентськими, наше рішення. І ми намагалися бути позаполітичними, тобто, тому що не було інформації партії, які зараз знаходяться в парламенті, щоб не була одна партія казала. Але ви питання поставили, ми маємо на нього дати відповідь. Відповідь зараз поки не готова. Ми його обговоримо і повідомимо вас про це. Домовилися? Чи є бажаючі прийняти, бути членом громадської ради Майдану? Будь ласка. Назвіть це. Добрий день. Полотінський Володимир. Ми представляємо Раду координаторів моментів і СОВ. Ми долучаємося до пропозиції. Так, ми є повноваження. Будь ласка. Ми кожного дня проводимо засідання. І ми вивчимо умови і які можливості дає вступ до ГРМ. Якщо можна, то щоб зараз ви могли відповісти чи ні. Значить, дивіться, ми зробимо таким чином. Ви зараз отримаєте, Оксана дасть вам маніфест, який ми прийняли, на школу, якого ми працюємо. Там закладені наші основні завдання, скажімо. Що вони нам? Ви їх почитаєте і подивитеся, це перше. Друге, ні, це нехай хлопці підпишуть кілька основних завдань. Це перше. По-друге, ви можете бути присутнім на засіданні, подивитися, які ми рішення приймаємо. І ви побачите, скажімо, наскільки вам буде комфортно в нашій громадській раді, чи не комфортно, і приймете рішення про вступ чи не вступ. Домовилися? Домовилися. Дякую. Харків'яна не встигла подати заявку. От завтра ви ще маєте час. Я спілкувався з харківськими організаторами, вони казали, що розглядається питання, так що в різному ми про вас поговоримо. Будь-яку на собі. Значить, шановні колеги, це не означає, що якщо ви сьогодні не встигли оформитися якісь громадської ради Майдану, ви можете бути присутніми, послухати. Завтра, післязавтра, після Різдва, після Куті ми розглянемо ваші пропозиції і приймемо вас в громадську раду Майдану. Домовилися? У мене є оголошення. Це вирізно. Це оголошення, це важливо. Ну давай, дуже коротко. На 8 число, попередньо о 3 годині, НОМ хоче бачити представника громадської ради Майдану на своєму засіданні. Добре, ми не приблизно звернемося, ми маємо спілкування, я думаю, що... Дякую за оголошення. Шановні колеги, наступне питання. Я просив би зараз розглянути питання про вибори координатора. Нагадаю, що відповідно до положення, кожного тижня обирається новий координатор, який здійснює координацію роботи громадської ради Майдану. 22 грудня було обрано координаторів, трьох координаторів. Сергія Бойка, Олега Мацика і Ігоря Куруса, тобто мене. 30 грудня було переобрано, значить, Сергій Бойко склав повноваження, був обраний Владислав Оленченко, якого зараз немає з поважних причин. І таким чином ми працювали втрьох, я, Ігор Курус, Владислав Оленченко і Олег Мацик. Сьогодні у нас знову наступає період ротації. Тому я поставив би на голосування перше питання. Кого ви пропонуєте зняти з координаторів? Я пропоную себе, бо я змушений виставити свою кандидатуру на зняття. І друге, це Олег Мацик, який теж, його час підійшов до складання повноважень. Тому я просив би зараз, так як в нас це прийнято на громадській раді, перше, запропонувати члени громадської ради, пропонують, кого ми ставимо, які прізвища на те, щоб склав повноваження, а потім вже будемо обирати нового члена координатора громадської ради Майдану, спосіб, скажімо, рейтингового голосування, так як ми це робимо.
Які, будь ласка, пропозиції? У нас, оскільки ми вже на вибачні не бачення, у нас процедура така. Людина, яка відпрацювала там 2 тижні, у нас людей, двоє лишається, які не прийти працювати. Я бачу, особисте бажання є зараз. Моє питання, я пропоную, але то я пропоную, тому що у нас вона спостерігала на нас таку людину. Бачите, кого відкликаємо? Я пишу, пані Богдана пропонує зразу. Ми один день, у нас зараз тут є, потім вже буде оце обращатися. Ні, немає пропозиції. Якщо є можливість, що ми пропозиції, то тобі пошло, як я вам назвала чому. Я б, чесно кажучи, просила, скоріше, від протилежного, можливо, хтось бажає приєднатися. Прошу проголосувати все-таки за виключення Олега Мацака, ну, який з поважних, знову ж таки, змін. Зміну, оскільки з поважних причин останнім часом немає можливості бути присутнім, то, знову, фізично треба, щоб ротація була з людей, які мають можливість. Дякую. Ще одна, ще є пропозиція. Хотів спокійно поїсти куті. Є ще пропозиції? Шановні колеги, хто за те, щоб скласти повноваження Олега Мацака з координатора громадської ради Майдану? Прошу голосувати. Які члени? Тільки кажу, що голосують. Члени громадської ради, будь ласка, підніміть. Один представник від організації. Один представник від організації. Він противний. Дякую. Хто утримався? Один, двоє утримались. Хто проти? Немає. Приймається рішення. Олег Мацак складає. Я думаю, що він видужує і приступить до виконання обов'язків з кращими зусиллями. Якщо тим паче, що через тиждень звільниться посада. Наступне питання про обрання нового координатора громадської ради Майдану. Є пропозиція обрати Анатолія Вишлова. Є ще пропозиції щодо інших кандидатур? Шановна пані, вона стала членом? Ні, вона допомагає протоколи. На протоколи. Немає, так? Шановні колеги, будь ласка, увага. Хто за те, щоб обрати координатором громадської ради Майдану Вишлова Анатолія? Прошу голосувати. Члени громадської ради. Є. Хто утримався? Хто проти? Немає. Дякую. Пане Анатолію, вітаю, хто займається. Давайте. Пора працювати. Дякую. До нас прийшов ще отець Павло, тоді, якщо можна, це ідею позволити. Отже, ви маєте вже благословіння на вступ в громадську раду Майдану? Так, вчора я говорю з етнічним порядком філаретом, він благословив мене всі значні документи протягом. Я хочу сказати, що отець Павло, він представляє духовенство на Майдані, які проводять, скажімо, роботу на Майдані з точки зору духовенства. І позавчора він звернувся до громадської ради Майдану з проханням вступити. Цієї організації духовенства громадської ради Майдану. Ми було запитання щодо благословіння патріарха. Таке є таке благословіння? Так, є. Вчора в Володимирському соборі він благословив мене. Питання є до отця Павла? Немає. Ще рано, ще чекаєте, ще ж нас так. Консенсус повинен. Дерево судиться по його плодах. Шановні колеги, хто проти цього, щоб духовенство Майдану вступило в громадську раду Майдану? Прошу піднімати або не піднімати. Хто проти? Безвірник. Дякую. Вітаємо, Мосію Павла, з вас. Укріплюю вас всіх на спільну перемогу. Дякую. Я думаю, що це символічно. Сьогодні громадська рада Майдану поповнилася ще одними духовниками, а також і воєнізованими загонами. Так що перед Різдвом Христовим ми стаємо сильнішими і, так мовити, ближчими до Різдва. Дякую. Наступне питання. Про технічне завдання делегатам першого форуму Євромайданів Карпіч. Шановні колеги, я просив би, якщо можна, виключити світло. Оксана, можете виключити світло? Я вам запропоную зараз технічне завдання, яке ми розробили. І я просив би його вас затвердити, я зачитаю, воно у вас є. Затвердити тим, щоб делегати громадської ради Майдану, які були обрані 31 грудня, наскільки пам'ятаю, це
Ігор Курус, Олег Галенко і Олег і Павло Жовніренко їхали з конкретними задачами на форум Харкова. Отже, ми маємо призначити керівника, я думаю, що ми це призначимо. Значить, перше, на форумі Євромайдані буде працювати декілька робочих груп. Їх там порядка 7 робочих груп, де будуть говорити, скажімо, подальші плани і дії всіх майданів України. Тому ми пропонуємо, щоб делегати громадської ради Майдану війшли в наступні робочі групи. Робоча група по розробці плану дій щодо встановлення в Україні відповідальної демократії. Пропоную себе, щоб я туди війшов. Створення механізмів координації дій та зв'язку між Євромайданами також себе, тому що нас троє, а робоча група 7, тому прийдеться комусь з робочої групи працювати. Безпека та правовий захист Євромайданів. Олег Галенко, він має досвід і в цьому плані є фахівцем. А також координація інформаційної політики, спільна інформаційна політика, також Олег Галенко. Система матеріального забезпечення існування Євромайданів та система громадянського інституту на Євромайдані Павла Жовніренка. Тобто це кожен з нас має попрацювати в цих групах і виробити, донести певну, скажімо, рішення, які зараз я вам зачитаю. Уповноважити делегатів від громадської ради Майдану довести до делегатів форуму та отримати підтримку форуму наступному плану дій. Перше. Здійснити переформатування Майдану шляхом створення локалізованого громадського містечка на Майдані Незалежності у Києві, його координація з Євромайданом інших міст та підписання спільного меморандуму маніфесту про план дій. Я не буду зараз зачитувати всі тексти, у вас будуть на пошті. Значить, запропонувати делегатам форуму прийняти і оприлюднити заклик до опозиційних парламентських партій з вимогою блокувати роботу Верховної Ради України до часу звільнення затриманих активістів і припинення репресій, покарання винних у побитті людей та відставку президента України Кабінету міністрів України. В чому тут суть? Річ в тому, що Верховна Рада України має ухвалити державний бюджет, яким знову ж таки буде перерозподілено цих 12 мільярдів гривень, які були отримані чи не отримані. Це перше. Друге. Державний бюджет на 2014 рік дозволяє здійснювати подальшу приватизацію державних об'єктів, ми знаємо, як вона подала здійснюється, припинити розподіл коштів, які були запозичені, вже казав, також припинити проведення тендерів на держзакупівлі. Знову ж таки, ми знаємо, хто збагачується на держзакупівлі. Тобто, є економічні, скажімо, бажання влади це здійснювати далі, якщо не було державного бюджету 2014 року, відповідно, фінансування цих установ, наголошую, установ усіх державних установ і організацій буде здійснюватися від за квотою, так 1/12 від за 2014 рік, чи там, де далі. Кожного місця доведеться певна сума грошей, так як було в 2014 році. Тому це дуже важливо. І ми можемо звернутися, є рішення стратегічної ради щодо такого звернення. У випадку невдачі, якщо буде розблоковано парламент, і вдасться прийняти це рішення, ми будемо наполягати до опозиційних депутатів відкладно скласти мандати, 151 мандат для того, щоб парламент був розпущений. Ну, тільки парламент сьогодні може прийняти рішення про розпуск уряду і формування нового уряду. Третє. Оскільки дії влади України протягом 2014 року призвели до системної суспільно-політичної та економічної кризи в Україні, запропонувати делегатам форуму, закликати народних депутатів України, міністрів Кабінету міністрів України та президента України прорахувати кошти, отримані ними у 2014 році до державного бюджету України, що дасть змогу погасити заборгованості зарплат і пенсії громадянам України, які виросли у 2014 році внаслідок їхньої діяльності. Четверте. Запропонувати делегатам підтримати ініціативу проведення у січні 2014 року в Києві народних зборів, де будуть створені громадські інституції і уряд народної довіри, як єдиний центр координації громадянів і виконавчий орган спровадження реального наповнення положення статті 5 Конституції України. Це про будівництво громадянського суспільства. Ми сьогодні чули, що громадянське суспільство не може бути побудоване протягом одного дня. Це велика робота по внесенню змін до законодавства України. Тому ця робота повинна координуватися, фахівці повинні працювати, і таким чином ці зміни можуть бути напрацьовані. П'яте. Запропонувати підтримати ініціативу громадської ради Майдану щодо формування групи спеціалістів для проведення відкритого аудиту державного боргу України за золотовалютні резерви України. Є вже міжнародний досвід, коли такі аудити проводилися і, так мовити, уряди складали себе повноваження, оскільки їх було зловлено на крадіжках і неправильному використанні коштів. І шосте. Ініціювати створення єдиного центру збору додаткової бази для вивчення і реалізації юридичного механізму визнання партії регіонів терористичною організацією. Все так.
наші правознавці, юристи кажуть, що є підтвердження в тому, що тітушки, всякі бойовики, які здійснюють діяльність на території України, фінансуються окремими політичними силами. Тому це треба зібрати інформацію і це доказати. Тобто, якщо приймається такий документ, прошу членів громадської ради проголосувати і дати нам можливість делегатам громадської ради Майдану в Харкові це спробувати провести через форум Євромайданів України. Запитання, будь ласка. Я пропоную останньому шостому пункту трішки змінити формулювання. Будь ласка. Партія відомо, що використовує терористичні що використовує терористичні методи діяльності. Не доказує. Шановні колеги, в мене є така пропозиція. Ми зараз, члени громадської ради Майдану, висловиться по цих пунктах. Ми створимо ще редакційну комісію. У нас ще є час для того, щоб ми могли відредагувати. І також ви повинні зрозуміти, що в розмовах, скажімо, на форумі, все одно будуть змінюватися певні, скажімо, словосполучення, певне редагування буде відбуватися. Тому що кожен делегат, який прийде на форум, очевидно, буде виходити з своєї позиції, буде мати доносити цю позицію, і ми спробуємо їх узгоджувати, щоб вони були, скажімо, спільними. Приймається таке рішення? Так. Приймається. Є заперечення щодо прийняття такої технічної задачі? Так. А чому немає там речення, в якому сказано було, що ми виступаємо за відставку президента? Це є речення? Є про вимоги Майдану, є це речення. Вимоги Майдану вказано, ви знаєте, які вимоги Майдану є. Це звільнення, покарання, відставки усіх і все. Тобто ми спеціально не прописуємо ці речі, що деталізовано. Є вимоги Майдану, вони всім зрозумілі, зафіксовані в нашому маніфесті. І ми не маємо права виходити за рамки нашого маніфесту. Приймається? Дякую. Далі. У мене прохання також розглянути питання про оптимізацію координації у робочих групах громадської ради Майдану. Річ в тому, що, як показав досвід останніх наших дій, є певна розкоординація наших, скажімо, робочих груп. На сьогоднішній день очевидно, що працюють дві робочі групи. Це стратегічна, яка збирається регулярно, а також медіа група, яка також запрацювала і працює. У нас ще 5 робочих груп, які мають працювати, це і регіонального розвитку, і, скажімо, там, юридичного правового забезпечення, правового забезпечення і так далі. У мене є пропозиція на сьогоднішній день прийняти як робочий документ створення тимчасового секретаріату громадської ради Майдану і покласти виконання цього секретаріату на Оксану Винничук, яка працює в профспілці журналістів, вона на місці постійно. І таким чином ми зможемо працювати так, як ми зараз, наприклад, працюємо з маніфестом. Маніфест тепер є на місці, нам не треба ні за ким бігати, він нікуди не їздить. Люди приїхали, якщо вступили, підписалися, документ з мокрими підписами є тут, все, він нікуди не зникає. Тому ми могли просити пані Оксану поки що називатися секретаріатом, і щоб вона здійснювала. Вона здійснювала підготовку засідання громадської ради Майдану і також нарад координації робочих груп. Тобто за потреби інформує учасників процесу рішення засідання, ведення реєстрації учасників, перетворкування та розмноження необхідних додаткових матеріалів тощо. За розпорядженням координаторів вона видавала бланки мандатів, посвідчені і вела в їх облік. Тобто я думаю, що на наступному засіданні, коли ми будемо приймати рішення, нам треба буде, щоб кожен член громадської ради Майдану мав свій мандат, щоб ми бачили, хто підняв руку, чи член громадської ради, чи не член громадської ради, тому що ми потрохи так мовити, свою роботу організовуємо, структуруємо, людей більше і більше, організацій все більше, вже більше 100, і нам треба це упорядкувати. Ведення обліку та збереження документації громадської ради Майдану, тобто маніфесту, протоколів збору засідань, списки реєстрації учасників засідань, списку організації учасників громадської ради Майдану, остаточної версії прийнятих затверджень документів громадської ради Майдану. Збір та збереження інформації робочих організаційних груп, тобто і так далі, ведення архіву громадської ради Майдану, фото, відео і основних документів. Тобто отака робота, якщо б пані Оксана на себе тимчасово взяла, я думаю, що варто підтримати. Якщо, скажімо, є запитання чи інші пропозиції, будь ласка. Немає? Є заперечення щодо створення тимчасового органу секретаря громадської ради Майдану і покладення цих функцій на Оксану Винничук? Є.
Є заперечення? Ні. Немає заперечень. Дякую. Приймається таке робоче рішення. Пані Оксана, дякую вам за те, що ви погодилися. Я думаю, що тепер ми будемо ще краще рухатися, швидше. Дякую. Можна прирівняти терористам того, хто включив цей... Порядку денного такого нема. Дякую. Шановні колеги, тепер у нас є Різне. Я хочу нагадати, що в Різному ми можемо зробити заяви, а також висловлювати щодо подій і інформувати членів громадської ради Майдану про те, що їхня організація планує робити і де потрібна координація. На сьогодні до мене вже звернулися люди з проханням, вже пан Олег хоче заявити, звернулися організації з проханням оголосити, чи є хоча б 4 людини, волонтери, які б могли, скажімо, розносити наш маніфест. Ніна Володимирівна, допросила. Є серед нас люди, які готові розносити? Я вже розносив. Є. Зносив. Будь ласка, хто розробив? Дайте мені бачиш, бо я віддам на мене, воно розійдеться. На спінобачення було, хоч якось там є розмаття. Роман, тоді Роман Синіця, він зараз підійде до трьох питань. Давайте почнемо. До маніфесту. Справа в тому, що там телефони записані. Не той працюють, вже працюють. Вже і там, і той працює. Всі працюють, телефони працюють. Будь ласка. Олег. Шановні пані і панове, у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день створено 7 робочих груп, але, на превеликий жаль, ви почули, що працює 2 робочі групи. Давайте ми з вами домовимося. Тобто кожен представник має входити до робочої групи, для того, щоб було видно, що він, я маю на увазі, ця спільнота робить і вносить цю громадську раду Майдану. Бо так буває, що ви даєте ініціативи. На сьогоднішній день, я думаю, що пані Оксана, їй треба їй також допомогти, бо вона взяла на себе дуже такий важкий тягар щодо організації, забезпечення організації, роботи понад 100 організацій. Тобто, хто з вас колись організовував чи проводив будь-який захід, ми проводимо засідання щодня, то той розуміє, який це обсяг робіт. Тому я прошу пана Ігоря, щоб були також ті люди, тобто поставити на голосування, або щоб ви сказали, що ті волонтери, хто міг би Оксані допомагати, бо це дуже багато такий обсяг роботи. Це по-перше. По-друге, щоб ми протягом сьогодні, завтра, післязавтра створили ці робочі групи. Тобто вони мають, тобто люди мають записатися. Якщо людина прийшла, вона має десь працювати, я маю на увазі, в якійсь робочій групі. І щось ініціювати. Якщо нічого не відбувається, то тоді питання, чому, ну, що вона тут робить? Дякую. Дякую, пане Олеже. Значить, більше цього, я пропоную ще пропозицію, щоб ми на кожному засіданні громадської ради Майдану слухали звіт про роботу робочих груп, з тим, щоб бачити, скажімо, ну, насправді діяльність і активність членів громадської ради Майдану. Чи бездіяльність. Так. Думаю, що пані Оксана може сформувати собі відділ, бо він теж тимчасовий, так що кому їй зручніше, не швидше зараз сформувати, щоб завтра відділ вже почав працювати. Секретаріат. Так. Так. Думаю, що вона сама там. Так, ще раз інститут Республіка, Олега, почуйте, будь ласка, тимчасовий. Тобто мається на увазі, що протягом кількох днів ми дійсно сформуємо постійні секретаріати. Люди просто свята. Завтра, післязавтра, ну фізично, вибачте, не більшість із вас будуть просто святкувати. Тому давайте повернемося до питання постійного секретаріату 8 числа, коли всі вже повернуться. Дякую. Дякую. Ще була пропозиція спільнати. Неможна. Друзі, буквально 30 секунд. Коля Вардьов, Європатур. Ми встановили разом з медійниками, ми встановили наш намет. Намет ГРМ, який розташований відразу напроти виходу з Дмитрого Хрещатик. Нам уже більше тижня обіцяють там меблі якісь, хоч якісь там пластикові, да, там якісь, ну, столи вже є, там мінімум є, але якісь стільці би нам би не завадили. Зараз ми друкуємо банер. Там ми роздаємо також наші меморандуми. Взагалі все, що відбувається, тобто ми стаємо все-таки ближче до народу, маємо займатися.
зараз насущне питання те, хто би міг допомогти з чергуванням. Тобто особисто чергую там я, двоє моїх ще колег, але я ще працюю тут на медіагрупі. Тому був би дуже вдячний, тут присутній. Я це вже писав на розсилці, це вже писали в групі. Хто може допомогти нам з організаційним питанням саме в наметі ГРФ? Дуже вам дякую, до мене звертайтеся. Схема дуже проста. 100 представників. Якщо є якісь зауваження, побажання, теж залюбки. Тобто це в тренінг. Дякую. Давайте по черзі, дуже багато рук, давайте ми, хто ще не говорив, Максим, що давайте зараз скажемо. Ігор, ну та ж сама система, то ставить дежурство, да, поскольку організацій багато, від кожної організації, то есть достатньо буде в течение там нескольких місяців. Ми тоді до завтрашнього дня запропонуємо список чергування. Чисто на медгер, що можна, давайте попрацюємо, запрацюй цей, будь ласка. Чи представляється для протоколу? Определить по времени. Асоціація вечірки України, членом Ради. У мене декілька питань зразу. Я хотів би нагадати, що вчора у нас була розмова про те, що необхідно структуризуватися, необхідні нам групи, які будуть займатися конкретними діями, не тільки обговорювати. І було проголошено, навіть включено те, що там 9 номером буде група, яка буде називатися «Зв'язки з регіонами», але я б сказав, що робота на селі. Я за три дні останні був в трьох областях – Київська, Чернігівська, Житомирська. Відвідав 7 сільських рад. Сьогодні хотілося б просто, чому я наполягаю на тому, щоб швидше починати цю роботу щодо створення цих груп, тому що сьогодні зараз якраз початок року нового і відбуваються сходи села в кожному селі. Це звітують депутати і голови за минулий рік, планують наступний рік. Тобто зараз якраз можливість є зібратися, тобто спілкуватися з людьми, які в один день в одному місці перебувають. Я розвіз там від нашої ради, не від нашої ради, від асоціації, поки що, пропозиції, там, прохання, яким чином можна долучитися до роботи, тобто до того, що відбувається на Майданах, до цих протестів, тому що селяни свою корівку кинути не можуть приїхати на Майдан. А вони так само потерпають від того свавілля, що сьогодні відбувається. Наприклад, на Житомирській області минулих три ночі почистили в двох селах щось два десятка погребів. Винесли все, те, що там було заготовлено, картопля, там, тобто майже машини ми вивозили, міліція нічого не робить, і міліції взагалі нема, це село Хомутець, Білки і зараз подивлюсь, Мохночка. Тобто два села обнесли. Це такі дані. Значить, що б я хотів просити? Я думаю, що в цій групі я буду обов'язково робити. То я сьогодні, бажаючи долучитися до тої роботи, є якісь напрацювання, якісь міркування, нам би після ради залишитись, обговорити, як це можна робити. І просив би все-таки на раді розглянути зараз моє прохання, цю пропозицію, яким чином ми можемо вже навіть сьогодні його затвердити і пустити в роботу. Так, тепер, що робимо ми на селі, коли приїжджаємо туди? По-перше, ми їх повідомляємо про те, що робить Майдан. Підписуємо оці наш маніфест. І, до речі, щодо розповсюдження маніфесту, просто рознести по наметах – це добре діло. Але нам треба все ж таки зібрати підписи з телефонами і поспілкуватися з людьми, не просто роздавати маніфест. Я категорично проти того, що просто його. Можна в нас на сайті є, можна розклеїти, а розносити, значить, хоча б 3-4 підписи взяти на кожну маркушу і принести сюди звітувати за ці маніфести. Тепер, наше перебування на селі, безпосереднє спілкування з селянами, що воно нам дасть? Чи дасть воно багато продуктів? З першого разу багато продуктів не дасть. Але не суть, наприклад, приносили, до вчора був, несли там по відру картоплі, по десятку яєць, тобто йде спілкування. А по-друге, це ми збираємо статистику, ми знаємо, яке відношення до нас. Тому що 12% все ж таки в нас населення мешкають на селі. Може, якусь там допомогу ми будемо знати, що конкретно треба. Дякую. Я думаю, що якщо запрацює наша група регіонального розвитку співпраці, ну, де простіше. Ми обговоримо після цього, хто буде до цього. Просто щоб час можна маленьку пропозицію, що... Давайте ми зараз ще поступимо. Олег Барна, громадський активіст Тернопільщина, з 2005 року аполітичний до партії, але серйозно зайнявся політичною проституцією щодо фарбованих листів. Здається, це зачепило всіх тих, хто став аполітичним. Значить, в мене є пропозиція. Перше,
Там фактично є вимоги до депутатів щодо відповідного звернення до Верховної Ради. Я хочу, щоб в цю графу включили і відповідно теж певні дії громадської діяльності і взагалі громадян України на метро містечка, тобто підсилити народною масою вплив на Верховну Раду. Чисто мирними акціями, навіть якщо треба, то тиснути той самий Беркут, але мирно. Дякую. Другий момент. Ми говоримо про ті моменти збору інформації відносно партії регіонів і так далі. Значить, в мене є прохання організувати на місцях, особливо в регіонах, збір інформації про будь-яких посадових осіб, які причетні до антимайданівських дій. Це питання подальшої ілюстрації, бо ми знаємо, чим завершилася перемога помаранчевої революції, а завершилася поразкою народу. Щоб цього не допустити, значить, ми маємо мати доказову базу при проведенні ілюстрації. Ну і останній момент, який би хотів звернути увагу, відносно регіональної просвіти населення. Тобто, у мене є досвід роботи на виборах 2004 року, очолював Чугуївський районний штаб виборів Ющенка в Харківській області. Значить, треба зібрати кістяк тих людей, які мають цей досвід, підсилити новими, щоб їх фактично теж навчати і проводити цю просвітницьку діяльність, щоб східні регіони відчули, що ми не відсторонилися від них, і подати їм достовірну інформацію, тому що там медіа подає свою інформацію. От такі пропозиції. Дякую. Дякую, дякую пане Олег. Я репліку тільки, що просто не переходити. У багатьох громадських організацій існують чорні списки людей, припустимо, або організацій, або посадових осіб, які щось зробили. Ви б могли використати вашу пропозицію, зробити єдиний чорний список людей, куди можуть йти. Але треба єдине, що дуже обережно підійти до цього питання, щоб це не було просто, знаєте, як неаргументовані шельмування, щоб вони були аргументовані. Просто от у мене є там по суддях, ми вже давно ведемо, і по прокурорах чітко дає порушення. Де суддя може йти на кваліфкомісію, так, так. Якщо таку зробити чорні списки, то ми тоді з вами зразу ж починаємо фактично початок ілюстрації. В кожній громадській організації є багато вже підготовлених матеріалів. Просто їх треба зібрати в, одну, в одне місце і почати робити. Але я кажу, тут дуже треба обережно, щоб ми просто не шельмували людей. А от дійсно по ділу ми їх могли зарікати. Дякую. Головне, щоб ці списки не пропали після перемоги. Чи ж вони відкриті будуть? Чи ж вони будуть пропадати на сайті? Громадська рада набирає новичков, приходять нові люди, нові організації, самоорганізації. Хотілося б, щоб був пакет документів. Валерій Кубіцький, ВГУ, ВУ. Хотілося б, щоб був пакет документів, який попадає в кожні руки кожному новичку, і, в принципі, нам би, мабуть, теж не помішав, хоча, в общем, то електронна, обезпечена електроніка, тут і так може до цього добратися. Добратися, але немає, скажімо, общого цього пакету. Це маніфест, це список робочих груп, це список вакансій для добровольців, от говорили в палаті, ребята сидять. І буквально накидав 4 пункти. Маніфест, список робочих груп, вакансії для добровольців і загальні потреби, такі як ті ж стульчики, ті ж столики, соответственно. Mm-hmm. Да. Також мені хотілося сказати о том, що ми можемо совершенствовать маніфест. Мені кажуть, що потрібно назначити день, определенно несколько часов времени для обсуждения маніфесту. Не може він стати лучше, якщо пропозиції. Тому що у мене є пропозиція, тим більше в призмі сьогоднішньої зустрічі, доволі существенно. Дякую. Ну, ми домовилися про те, що ми за якийсь час не будемо чіпати маніфест, тому що є нагальні роботи, які... Ну, тим не мені, тобто буде критична маса зараз, пане Олександре. Дякую. З цього виступу шановного пана, який говорив про... Вибачте, я не знаю. Пане Володимир, дивіться, є дуже добра можливість попрацювати виїзними такими бригадами агітаційно-пропагандичними в селах, хоча б у тих, що біля Києва. Таким чином можна напрацювати технологію, правильні методи і отримати
якщо казати трішечки прагматично, якийсь потік продуктів на Майдан, насправді. Бо насправді продуктів вже не вистачає. Це факт. Я трішки додати хочу. Справа в тому, що сьогодні ці структури, які займаються саме забезпеченням продовольчим, тобто зараз партійні це організації, там, коменданти від партії трьох, вони фактично налагодили, є доступ до постачання продуктів, є, але продукти йдуть від бізнесових структур, які, на які там вони, з якими вони співпрацюють. А от саму статистику села вони не знають. Вони абсолютно селянами не працюють, тому що ну ми знаємо, що у нас партії в основному партійці. Ми не критикуємо партії, особливо партії дружні. Це не критика. Вони просто фізично не можуть того знати. Вони позвонили, їм прислали продукти, слава Богу. А от спілкуватися з селом, оце наше зараз завдання. Добратися дешевше буде. Шановні колеги, в мене за ті ж самі гроші ми можемо взяти собі дешевше. А вони не купують. Ні, дискусії. Шановні колеги, моя пропозиція почати роботу з селом мобільними групами. Шановні колеги, зараз я там ще чоловік руку тримає, зараз я надаю. Шановні колеги, всі такі нюанси, які викликають, скажімо, по якомусь напрямку, забезпечення, правового забезпечення, ще щось, давайте збиратися в групах. Там збираються цікаві люди, які мають досвід, які точно знають, що відбувається на Майдані, які знають там по палати, що дещо відбувається. І вони з собою обговорюють і виносять рішення, що є таке-то рішення, є така пропозиція, ми затверджуємо, ви рухаєтеся. Можете рухатися без громадської ради, але це для на благо Майдану це треба робити. Тобто це не означає, що треба зараз тут сказати, а потім цього, а потім не зробити. Будь ласка, представляйтеся. Харківський регіон, Харківська об'єднання ментальна. Відносно таких... Як звати вас, скажіть, прошу, пане? Микола Миколаївич Грихун. Рикун? Грихун, Микола Миколаївич. Відносно демократії і народовладдя і пропозиції. Народ складається у нас на 78% з українців і 22% це інші нації. Тобто виходить, що у нас титульною нацією на країні є українська нація. І з цього пропонуємо поділити спільноту Майдану на національні групи, і щоб кожна національна група збиралася окремо, визначала свої мету, цілі, і потім вони працювали з іншим. Дякую. Це по друге. Тебе пропозиція. Відносно роботи. Пропоную визначити головну мету Майдану, потім створити структуру громадської організації Майдан, яка працює на цю мету, створити робочі комісії, як київського Майдану, так і всеукраїнські. І створити робочі групи, котрі працюють на окремі проекти. Кожен проєкт, і от ми намічаємо якісь проєкти. І на все створити свої робочі групи. Як київського Майдану, так і за українського. Дякую. Ми вже майже цим займаємося. Єдине, що велике прохання. Ми український народ, який має більше 120 національностей. Ми всі український народ. Давайте не ділити ні на Майдані, ні поза Майданами. Ми бережемо свою землю спільну, землю наших батьків і розвиваємо її. Домовилися? Тоді чому ми поділені на різні сектори? Мене прохання не продовжити цю дискусію. Це питання не цього. Ми займаємося функціонуванням Майдану, щоб він вижив і жив, і щоб було забезпечено його умови. Декілька разів стараюсь сказати про слідуюче, що потрібно формувати базу даних або досьє на беркутівців, міліціянтів всіх і військовослужбовців внутрішніх справ. Крім того, сюди потрібно додатися даїшників, депутатів і чиновників, щоб кожна категорія
перечислена мною, щоб ці люди знали, що вся Україна буде про них знати прізвище, ім'я по батькові, рік народження, місце народження, даний адрес, по якому він зараз проживає, вулиця, будинок, квартира, де працює його жінка, в яку школу ходять його діти, або, скажімо, в школу, або в дитячий садок. Якщо ми будемо мати цю інформацію, то повірте мені, даїшники будуть себе вести зовсім по-другому, так? Міліціянти і беркутівці не будуть піднімати палки на простий український народ. Це одне. Чому я про це говорю? Тому що однією з моїх пропозицій була така пропозиція, що 24 числа я зареєстрував в Київській міській державній адміністрації повідомлення про те, що представники різних населених пунктів України будуть проводити загальні збори і пікетування адміністрації президента України. Якщо ми почнемо пікетування адміністрації президента, це поки що пікетування, і ряд вимог будемо йому виставляти президенту, що він повинен зробити. Якщо він не виконає наших вимог, тоді ми будемо діяти більш жорстко. І прийде такий момент. Но на першому етапі ми повинні використати всі мирні методи, які існують конституційні. Але через певний період буде такий момент, що проти нас від очі в очі будуть дивитися оці беркутівці. І тому потрібно буде запросити сюди, до нас, на Майдан, їхніх батьків, скажімо, маму, тата, сестру, брата, кума, свата і так далі, родичів, для того, щоб не тільки ми зверталися до цих беркутівців, а щоб до них звернулися ці батьки з проханням, що Ваня, Вася, кидай цього президента, їжджай в наше село, їжджай в город і переходь на нашу сторону. Таке колись буде. Через скільки? Це все залежить від нас. Я просив би і звертався колись, декілька разів на Майдані, що до цього потрібно підключити всі політичні партії, всі організації. Луценка, який був колись міністром внутрішніх справ, так, Гриценка, який був міністром оборони, інших чесних, добросовісних офіцерів, які знаходяться і в СБУ, і в армії, і в інших структурах. І в тому числі потрібно звернутися до наших, скажімо, такого засобу масової інформації, як сарафанне радіо. Вони все про всіх знають, хто, де, коли і з ким. Я, наприклад, по своєму під'їзду знаю, де в якій квартирі проживає міліціонер, от, і я про це теж буду викладати цю інформацію в інтернеті. Але для того, щоб її викласти в інтернеті, потрібно, щоб наша медіагрупа створила такий сайт, і щоб можна було цю інформацію викладати в інтернеті. Дякую. Я представник із Луганська, Пащук Михайло Федорович. Номер телефону 050-348-6347. Михайло Федорович, дякую. От зараз вам Олег Галенко дасть відповідь на це питання. Ми знаємо вашу позицію, ми про це давно говоримо. Але от юрист і адвокат, які зараз відповідь ваші Я, на жаль, ще не адвокат, не хочу їм бути. Значить, по-перше, шановні пані і панове, в цьому залі говорить одна людина. Хочете говорити, будь ласка, вийдіть з цього приміщення. Давайте ми будемо один одного поважати, бо тут не базар. Базар там є через дорогу. Це по-перше. По-друге, що стосується будь-якої ініціативи? Шановні пані і панове, якщо є ініціатива, крім нас з вами, цю ініціативу ніхто не зможе робити. Тому я вас прошу, створюйте робочі групи. Навіть якщо їх зараз 7, це не значить, що їх буде 7. Їх буде стільки, скільки буде від вас ініціатива. І є закон, який на сьогоднішній день, на превеликий жаль, він позбавляє нас викладати ту інформацію, про яку ви сказали. Бо наступає кримінальна відповідальність. Тут треба те, що цю інформацію треба мати, я з вами згоден, і працювати на превентивні заходи. Ми зараз це відпрацьовуємо. І протягом цього тижня, який буде, тобто пам'ятаєте, да, ми розпочали зараз роботу разом з ініціативою «Свій», тобто, щоб забезпечити безпеку, в першу чергу, тих осіб, які безпосередньо беруть участь не тільки на цьому Майдані, а на Майданах по всій території України, тобто розробити систему безпеки. І в першу чергу для наших сімей. Тому протягом цього тижня ми це все відпрацюємо і запропонуємо в правовому полі. Бо ви чуєте, що коли до нас приїздять іноземці, вони кажуть,
І нас благають, шановні, якщо ви хочете, щоб вони нас підтримали, ми маємо працювати в правовому полі. Міжнародному або нашому національному. Дякую. Пане Роман, хоча потім отець спитати. Дуже коротко. Дуже коротко. Значить, товариші, Конституція дозволяє нам збирати інформацію про будь-яку людину. Інша справа, як ми будемо... Але не кримінальну відповідальність. Зараз я скажу. Я зараз скажу. Значить, ми маємо право використовувати, збирати будь-яку інформацію про будь-кого. Всі перед законом рівні. СБУ, міліція про нас давним-давно вже має інформацію. Тепер слідуючи, щоб не наступила кримінальна відповідальність. Моє прізвище – Пащук. А якщо ви будете на мене збирати інформацію, то ви напишете П0, а потім Ащу. І напишете, що ви стверджуєте, що дійсно я проживаю там. А ви напишете, що я подозріваю, я думаю, ні, я предполагаю. І ніякий суд вас не візьме. Посовітуйтеся з юристом. Шановні колеги, у мене є пропозиція. Чекайте. Зараз Роман, да, Роман хоче висловити. Давайте пану Роману Синицькому. Ребята, смотрите, если есть какие-то инициативы, мысли и так далее, записывайтесь в рабочие группы, там это обсуждайте. В кругу 5-7 специалистов, приходите к общему решению и выносите нам сюда уже решение, за которое мы можем голосовать, поддерживаем или не поддерживаем, не тратить время. Теперь, если у кого-то есть желание с нуля до 2 часов, ночи, и с 8 до 9 утра выступить со сцены, я могу это организовать. Поэтому только, пожалуйста, 10 минут, ну, чтобы там вас не догоняют. Спасибо. Я хочу зараз те з Павлом візьме слово. Я хочу звернути увагу, що відповідно до нашого маніфесту ми не діємо протизаконно, ми повинні діяти виключно на підставі цих законів, які діють, і виключно той спосіб, який передбачений конституційним законом. Ми не вчиняємо насильницьких дій для того, щоб, скажімо, вся, скажімо, наша діяльність перебувала в рамках чинного законодавства. Тому, будь ласка, якщо якісь питання, які ви хочете висунути, є у нас. Група правового забезпечення, туди виносити юристи з усіх боків обдивляться, як це можна зробити правильно, щоб ми не потрапили в неприємну ситуацію. Отець Павло. Я би хотів, щоб не склалось враження ні у кого, що ми задавили людину просто авторитетом своїм і так от репресивно поступили. Хто такий відповідник, коротенько? Справа в тому, що церкви розділені по причині того, що це рана, тому що це розділено. А сьогодні на Майдані відбувається лікування, ми спільно виходимо і молимося. І ваша пропозиція була вперечна тоді, не бачу вас цього чоловіка, якби якась одна національність протиставляла себе другій, а оскільки вона всі національності об'єднані, тому розділяться, це просто неправильно. Дякую, отче. Максим. До нас звернулися пропозиції щодо обрання міського голови міста Київ безпосередньо на Майдані. То я хочу надати слово Юрію Квітковському, який є автором дуже оригінального методу. Як це буде відбуватися? Юрій, будь ласка. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вибачаюсь, мені зручніше російська, я із Донецька. А ще точніше з Макеївки, з того логова, куди всі прокурори. Значить, я не партійний активіст і приїхав, ізучив інтернет-сообщество і так далі, сам юзер там на політичних форумах. Я бачу, що Майдан тормозить. В Майдане начался определенный застой, заболачивание. Нужны какие-то новые креативные идеи в рамках мирной акции. Этих идей нет. Каждая палатка уже, значит, поливаем следующую и так далее. И так далее. Значит, вот изучив этот вопрос и по тем предложениям, что есть позитивно там, на украинской правде, на других платформах, выбрав все это, компилировал и обращаюсь к вам. Поддержать вот такую инициативу, значит, с тем, чтобы в следующие выходные посвятить избранию исполняющего обязанности местного головы места Киева беспосредственно на Майдане. Значит, механизм упрощен до походного, значит, там с какими-то казацкими и другими делами. Значит, первый день собирается, значит, это все называется, оголосити дводенні збори представників територіальної громади Києва, колектив і так далі, так далі. Тобто збирається великий представительський якийсь собрання. Це собрання утверджує з єдиною цілею утвердити правила цих тимчасових правила, значить, вибор.
Дальше. В субботу на Майдане, согласно этим правилам, идут выдвижения кандидатов. Все, гласно, открыто, все прочее так далее. Дальше. В течение 2 часов собирается какое-то количество подписей. Те 6 человек или 6 кандидатов. Там высувание, самовысувание, партии, громадские организации, которые говорят, сейчас отлично, пожалуйста, выдвигайте там и так далее. Вот, значит, те 6 человек, которые набрали большее количество подписей там за 2 часа, это же собрание представителей считает кандидатом. Все, суббота закончилась. Одновременно идут там все традиционные с Майдана, с сцены. Воскресенье. Значит, эти 6 кандидатов становятся напротив прозрачных урн. Значит, охрана и все прочее так организовано, что все киевляне, все майданники могут пройти сквозь этих урн. Стоит прозрачная урна. 10 гривен является бюллетенем. Можно бросать и больше, но будет считаться как одна купюра один раз. Прошло 3 часа, секундочку. Прошло 3 часа. Значит, закрылось голосование, посчитали. Посчитали, вот у этого кандидата вот больше всего купюр, он становится исполняющим обязанности мэра города. Я все понимаю, что он полулегитимный и так далее. Но там тоже полулегитимный. Мы должны продемонстрировать свое и найти какой-то свой креатив. Киев будет занят этим братьям. Ну дайте сказать, ебать. У меня есть регламент. Ну подождите, я уже заканчиваю. Хорошо, заканчивайте. Ну тогда давайте вам здесь закончить. Я считаю, что больше, значит, если взять в сумме, то положительного будет гораздо больше. Но политические партии сейчас начнут придумывать, ага, вот, а уже на следующие выборы за этим человеком будет багаж, что за него проголосовал Майдан по какой-то процедуре, а дальше пойдет земля и финансовые потоки, и они это сделать сейчас не смогут. Им это еще нужно 2 года, чтобы договориться до этого. Дякую. Значит, поэтому я и обращаюсь к громадской раде каким-то образом сподвигнуть их на это. И сделать прозрачно. Я не говорю, что это дома. Там что-то может быть туда-сюда. Но сподвинуть на это. И тогда у Майдана, у Киева появится полулегитимный. Но во всяком случае делегированный Майдану по какой-то процедуре исполняющий обязанности сельского главы. Еще 2 слова. Значит, требования Майдана включаются, чтобы там президент его назначил вместо Голубчика. Понятно, что это не состоится все. Человек может реагировать на все события уже от имени Майдана. І так далі, Дякую, пане Юрію. Дякую. Значить, давайте ми таке ще раз зробимо. Будь-яка пропозиція може сприйматися після того, коли ми будемо мати її, так мовити, хоча б правовий аналіз, наскільки це може бути. Тому, якщо ви це маєте написано, передайте. Якщо це буде сприйнято членами громадської ради, я ще раз кажу, нас приймається, пане Юрію. Прекрасно, нас приймається все консенсусом. Якщо немає заперечення громадської ради Майдану, ми тоді підключаємося і працюємо. Є зауваження? Тоді будемо це. Я вас дуже прошу, давайте не обговорити пропозицію, яка була щойно висловлена. Ми її в робочому порядку розглянемо і будемо пропонувати. Олег, отець Павло. Ми предложили не обговорювати, але я просто хотів відповісти, що заболочування немає. Тому що якщо людина прийшла, ви прийшли і маєте змогу це сказати, і це буде дієво, то це вже не заболочення, це прогрес. Дякую. Мы договорились, потому что есть такое понятие, как регламент. Мы можем здесь превратиться, извините, да, как бы спичи. Значит, схема очень простая. Есть рабочие группы. В рабочих группах, если это предложение рассмотрели, его проанализировали, если оно имеет юридическое обоснование, добро пожаловать. Если нет, просто на следующих совещаниях этого не будут даже выносить. Потому что нужно экономить время каждому. Спасибо. Дякую. Все почули? Правильно. Прошу, пані, ви там... Я хочу зробити ремарку. Я представляю тут такий громадський рух за племена народовладі в Україні. І назвіться. Саме такою проблемою перейшлися, і ми маємо такий простий рецепт, як вибрати київського мера. Але я почула зараз молодого чоловіка. Я тоді цей проєкт вам на наступний раз принесу. Ви його там прочитаєте. Як вас звати, скажіть, будь ласка. Ви не представились. Я Лорський Панідзе Наталі. Ще раз. Лорський Панідзе. І як вибрати мера в нас є, щоб це було чисто і щоб це кожен киянин віддав свій прямий голос. Я на наступний раз просто вам це коротко скажу, мені 5 хвилин, 2-3 хвилини хватить вам за все це. Дякую, пані Наталя.
Будь ласка, виходьте. Значить, попереднє, пане Олег, відносно того, що відособлюється Майдан, повинен об'єднати громаду, значить, появилася тенденція, що палатки себе обгороджують великим щитом. Це, думаю, це треба зразу ліквідувати, ситуацію винести, щоб вони, принаймні, тими піддонами, щитами собі мури не клали, не відособлювалися. І другий момент щодо забезпечення. Кожні громади, які насилають сюди людей і приїжджають, будь ласка, складіть список основних продуктів з місця, як приїжджають, вони можуть з собою привозити їх. Це хороша пропозиція, дякую. Це, до речі, пане Романе, для нашої групи продовольчого забезпечення. Ще так, будь ласка. Роман Майдан Гордянський, ще така, є така ідея. Смотрите, нам потрібно створити сеть все-таки, сеть майданов, сеть людей, которые могут помогать, на местах распространять газеты, листовки, потому что мы сейчас работаем над этим проектом, поэтому, когда мы начнем что-то печатать, нам уже нужно будут, ну, нужна сеть людей, куда мы можем отправить, и мы знаем, что люди получили и разнесли по ящичкам. То есть, если у кого-то есть уже на сегодня день такие контакты, или кто-то хочет принять участие, пожалуйста, потом подойдите ко мне, я запишу ваш телефончик. Спасибо большое. Дякую. Ще, будь ласка. Друга сотня. Друга барикада. Я сьогодні заходив на Фейсбук і знайшов страницю громадської ради Майдану, але не знайшов групу чому-то. Я не знаю, чому так воно було. Є група і сторінка. Що? Є і група і сторінка. Група закрита, ви тут запросіться туди, і ми якщо... Просто я її не знайшов вообще. Ну, чому можна закрити? Масон. Второе, що документи можна виложити в документах страниці, можна виложити там, ну, щоб просматривати всі ці документи. Тебе хотів би, щоб от є, я так понял, є робоча група по регіональному розвитку, да? Поэтому думаю, что я себя там вижу, и хотелось бы... Зайдите просто, время, экономьте, все, я готов зайти, все, там зарегистрировался. И хотел бы, чтобы, допустим, Громадская Рада определила какое-то положение, чтобы это было идентичное положение, допустим, как вот здесь, в Громадской Раде, да, положение в Громадской Раде такое же, и у региональных... Громадские рады, Майданы такие же были положения. То есть, как бы мы структурировались в единую одинаковую систему подобную, чтобы это не разные были вещи. Дякую. До пана Романа підійдете, запишіться в групу регіонального розвитку. Так, я бы хотел ответить, почему группа закрытая, чтобы не было никаких разговоров неправильных. Группа закрытая, потому что в ней могут участвовать только члены Громадской Рады Майдана. То есть пишите заявку, вступаете и вступаете в группу и так далее. Работаете. Те, которые еще не члены, а хотели бы посмотреть. Есть страница. Есть, да, просто мы не хотим, понимаете, рабочие моменты, что-то сырое. Может, мы идем не в том направлении, мы сами, ну, смотрим, что что-то не то и закрываем тему. А об этом уже СМИ понесут. Да, готовы, есть на странице. Я еще по поводу закрытых групп, чтобы была понятна ситуация сразу. Есть такая вещь, называется демократия участия. Вот в тот момент, когда ты участвуешь в процессе, в работе, ты имеешь право принимать решения. Если ты не участвуешь в работе, то извини, оставайся сторонним наблюдателем. Мы здесь работаем по принципу тех, кто работает. Здесь находятся организации, которые реально действуют на Майдане. И ровно поэтому они имеют право принимать свои внутренние решения. Вот именно по этому принципу так организована группа. Вступайте, входите, доказывайте, что вы работаете, и вы будете принимать участие в процессе принятия решений так же, как и все остальные. Я открою. Шановні колеги, давайте домовляємося 10 хвилин, ще якщо якісь заяви, пропозиції, щоб відкоординувати, будь ласка. Не порожні слова, ми тут не зібралися для того, щоб просто поговорити. А для того, щоб ми, скажімо, могли відкоординувати свою роботу. Я нагадую, що ми, Громадська Рада Майдану, створена для того, щоб забезпечити функціонування Майдану, тобто людей, які живуть і працюють на Майдані. Зрозуміло, так? Да? Будь ласка, якщо якісь ще заяви є, немає пропозицій, чи є? Немає. Дякую.
Я хочу нагадати, що волонтери, які хотіли допомогти, скажімо, в рознесенні матеріалів, в тому числі і маніфесту, будь ласка, підійдіть до пана Романа Синиці. Громадські представники громадських організацій, а також інші спільноти, які є на Майдані, які хотіли вступити, будь ласка, на завтра підготуйте, чи зараз ми вирішимо, до речі, по завтрашньому дню, підготуйте свої пропозиції, тобто просту, познайомимося з маніфестом, ви сьогодні будете на засіданні громадської ради Майдану і приймайте рішення. Ніхто вас не буде насильно змушувати вступати, ніхто вас не буде насильно, скажімо, або перепрошуватися, просити. Маєте бажання, то, будь ласка, вступайте і будемо робити. Є предложення сформувати базу ресурсного і організаційного забезпечення функціонування Майдану. По направлениям, да, вот, обеспечение тепла, обеспечение продуктами, соответственно, распространение информации, обеспечение охраны и так далее. То есть это нам нужно сделать, независимо от того, каким образом функционирует штаб. Да. Нам просто нужно понимать, что в нашей гражданской системе мы должны обеспечивать каждую, соответственно, из этих направлений. Я предлагаю такой список формировать, да, и включаться, соответственно, в обеспечение всем членам. Дякую. Ще які були пропозиції, будь ласка. Вітер Рудавський, спонсор найміських організацій. Ми готові прийняти повністю участь, вписатися по художніх документах, що у вас є. І можемо внести свою посильну лепту в діяльність Майдану. Особисто себе можу пропонувати, так як є композним нашої організації, можуть пропонувати команду забезпечення, групу забезпечення. А у вас радикальна організація? А як? А тут клуб не радикальних організацій, кажуть, і радикальні не приймають. Ви в продукції підтримуєте. Ви чуєте, що радикальні? У них маніфест тут прописано. Ну, я проти цього. Я за діалог зі всіма. Але просто я уточнюю, щоб вам було зрозуміло, що тут не радикальних організацій. Тут виступають все не ГРМ, в різному виступають всі інші. Далі великі прохання. Всі, хто є члени громадської ради Майдану, будуть координатами і сидіти на цьому місці. І вам буде дуже неприємно, коли будете перебувати, кричати і між собою сперечати. Це повірте. Ну, давайте поважати до нового. Перше. По-друге, якщо ви не є членом громадської ради Майдану, то виступайте в своїй громадській ради Майдану. Я не маю, навіть я не маю права, я ще не знаю. Тому в положенні прописана дуже проста процедура. Організація має право подати заяву до громадської ради Майдану. Але, якщо це серед членів громадської ради Майдану, є дві організації, які висловлюються проти, то тоді ця організація не буде прийнята. Тому є певна процедура, скажімо, блокування входження громадської ради Майдану, з, так мовити, не просто так, що комусь не хочеться, а організація, яка проти, вона буде аргументувати, чому вона проти вступу з тієї чи іншої громадської організації чи спільноти в громадську раду Майдану. Зрозуміли всі? Зрозуміли. Дякую. Великі. Ще останнє давайте закінчимо. Пане Олександре, останнє слово. Мы всегда вот как бы, в чем проблема с моей точки зрения наших совещаний? Поговорили, кто-то какую-то дал инициативу и забыли. Потому что очень быстрый режим, каждый день мы собираемся. Нужно то, что мы говорим, его прописывать. И вы помните, что там неделю или полторы тому назад я предложил сделать акцию такую по образу и подобию передачи благодатного огня. 7 числа сделать передачу «Вогню надії Майдану» і передати його усім населеним пунктам, для того, щоб їх залучити максимальну кількість людей для захисту своїх конституційних прав і свобод громадян України. Але, на жаль, ми чомусь це все забалакуємо. Тому, шановне панство, да, я прошу, може, зараз поставити його на голосування, це питання, я готовий його взяти, відпрацювати, а там, як воно відбудеться, бо воно залежить не тільки від мене, а від багатьох обставин. Тобто я готовий взяти свою ініціативу на себе. Дякую, Олеже. Значить, ну давайте ми Київщину виступимо. Тобто процедура вже і прописана, як це робити. Це тема дуже давно звучить, просто ми дійсно ми десь на це. Є прописано, як це передавати цей момент.
що як от є про яка пропозиція, щоб ми всі розуміли, як це я робити? Чому казав, як по образу і подобію, да? Тобто є скаути, які завжди передають цей благодатний огонь, коли він приходить з Єрусалима. Тому тут треба домовитися з скаутами і залучити максимально ті церкви, які співпрацюють з нами, і попросити їх. Тобто провести, я ж тому казав, що я готовий зараз взяти цим питанням зайнятися, і завтрашнього дня це буду робити. Бо я думав, що ми створимо цю робочу групу, кожен візьме на себе якийсь напрямок, якусь відповідальність, і 7 числа наше зіроньке серце Майдану Руслана Ложичка це якраз і зробить зі сцени разом з батюшками, тими, які з першого дня з нами разом на Майдані. Я думаю, що це саме вони мають право це зробити. Я розумію. Добре, зараз це значить, пане Олег, я пропоную, щоб це зробити не 7 числа, а якраз по сходженню вечірньої зорі, це якраз зірка, яка стала над Вифлеємом, 6 вечором, узгодити тільки годину конкретно, і це зробити вечором, і з вечора вже навіть пустити вже тих, ті напрямки скаутів, які будуть переносити вже ці вогні. Як то такі скаути? Скаути – це, як би сказати, колись піонерами називали. Це є дитяча організація типу пластуни. Пластуни. Скаути називають її в світі. У нас це є організація пластун. Ну, але це подібне, просто пояснив, що так. Як так примір. У мене є пропозиція, Олег. Пане Олеже, отже, у мене є пропозиція. Зараз після засідання громадської ради Майдану. Залишимося. Спробуємо зробити, хто зацікавлений. Хто зацікавлений, я дуже прошу, хто може дійсно допомогти. Залишаємося. Зараз ми проводимо цю процедуру. І розсилкою завтра шостого числа, завтра спробуємо це зробити. Бо сьогодні 5-те, почуйте. Один будуть. Заболтали, да? От є таке поняття заболтали. Ні, ну але давай конкретно. Давайте зараз. Я хотів би, прошу, оскільки ми завершуємо. З того, що я просив відреагувати і проголосувати, чи рада підпишеться. Значить, дивіться. В чому полягає ситуація? Ми, це хороший текст, нормальний світ. Давайте ми його перенесемо, щоб ми втрачаємо час. Якщо 20 січня воно вже буде неактуально. Я розумію. Ви розумієте, якщо ми зараз напишемо це звернення до людей, і не будемо готові прийняти, скажімо, ресурс, і вони довго розкладатися та відбувати, це буде тільки гірше. Краще нормально підготуватися. Ресурси є куди приймати, тому що харчі ми завозимо. А тут люди бігом обмінюються контактами. Я розумію розписку, що ми привезли конкретно. Просто... А якщо це будуть якісь гроші, а, давайте рахунок, будемо рахувати сьогодні. Ви думаєте, що зараз буде дуже багато того? Наше основне прийти сьогодні до людей донести їм інформацію. І подивитися, як до нас там взагалі ставиться. Добре. І чи вона потрібна взагалі? Шановні колеги, я зрозумію. Шановні колеги, зараз розумію. Значить, я прошу вашу увагу. Пан Володимир Ананій виступив з такою ініціативою. Звернутися до Микола Воробьев, Европатруль. Такую заяву. Я читаю, зараз обговорюємо, як ми домовилися, як ми домовилися, приймаємо чи не приймаємо консенсус. Майдан потребує вашої допомоги. Для забезпечення життєдіяльності революціонерів потрібні продукти харчування, теплі речі, ковдри, дрова, дизельне пальне та бензин до електрогенераторів, гроші тощо. Ви не можете вийти на Майдан, але в змозі підтримати тих, хто сьогодні відстоює майбутнє України і боронить вас від злочинців, що калічить ваших дітей, жінок, всіх тих, хто має сміливість не погоджуватися з беззаконням і свавіллям бандитського режиму Януковичів, Азірових, Ливих, Захарченка і його патрулів. Громадська рада Майдан. От такий текст. Ми готові зараз приймати його з голосу? Чи є якісь зміни? Ні, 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 в якому разі. Надо дорогу. А що не так? Але напрацьоване у нас розподіл цього-всього правильно. Дякую. Є думка? Думка є. Контроль, так. Ми наповнюємо. Спочатку механізм контроля, а тільки пішов. Я гадаю, що потрібно спробувати на одному тестовому селі і отримати результати контакту з цими людьми. І від того контакту вже виходити і робити подальші дії. Все. Ну, ми зараз з вами бачимо, що практично ці кроки формуються дії, які повинні вже зробити. Ми вже бачимо регламент, ми вже бачимо, як повинна працювати охорона, ми бачимо, як повинна працювати СОЛІ. Я
я повністю погоджуюсь з тим, що з самого початку повинна формуватися прозора структура, щоб ніхто нас не зміг дорікати в тому, що дещо відбувається не так. Тому спочатку формується структура, а потім приватизація. Тому що якщо зараз щось буде не так, ми отримаємо більше негативу, ніж позитиву від цієї дії. Моє особисте відповідь. Мене щодо того, що штаб працює, я вчора чула нарікання від кількох людей в наметах, запитати тих, хто працює з кухнею, що вони не можуть отримати від штабу те, що вони пишуть. Вони пишуть, дайте нам 10 курок і дивіться 10 страничок. Це не є просто робота, і це все дівається. Можу пояснити. Зараз почекайте, ви дивитися, будь ласка, сьогодні. Зараз. Ми працювали. Є ще приложення по тому, як ми звичайно тут працюємо. В любом случае, каждая из организаций, которая действует, она может взаимодействовать с другими организациями на горизонтальном уровне. Если у вас есть конкретные люди, с которыми вы понимаете, что их нужно, вот есть две палатки, их нужно кормить. Вы понимаете конкретно, что это за люди, кто это, кому, вам не нужна централизованная система. Вы решаете со своими начальниками сами, без всяких заявлений, без громких слов, да? Решаете с ними сами, договариваетесь с людьми, запускаете процесс, мы смотрим на горизонтальном уровне, как это работает, и отстраиваем под эту систему. 100%. Дякую, Сергей. Я предлагаю совместить все рациональное, что было до этого сказано, и с одной стороны прозрачную систему, с другой стороны инициативу члена Майдана путем включения, прошу прощения, Владимира в наш комитет по ресурсообеспечению Майдана. Мы туда одного товарища приняли уже, Романа. Предлагаю Владимира туда же включить. Я закончу. Второе. У нас есть прозрачная система. Слава Богу, и телевидение нас. Мне сейчас пишут, что в прямом эфире транслируют. Так вот, давайте дадим поручение, заслушаем, что собрано, проверено, и все пусть это будет в письменном виде. Это будет та самая тестовая система, когда мы начнем вот все совместим вместе, и прозорость, и дієвость. Что там? Я думаю, що включити також не треба, бо ми маємо і негативні приклади, скажімо. Ну, як негативні, в тому розумію. Хотіли їх краще, вийшло їх завжди. Тому що і узгодити треба, що потрібно конкретно на Майдан. Бо, скажімо, мед і сало, напевно, всі знають, зараз мирно можна ще прокормити і частину жителів один місяць. Тому треба систематизувати, що потрібно. І я думаю, що на місцях, як ви кажете, можна спокійно це робити. Я думаю, що центральна Україна і частина Заходу можуть це робити через голів сільських рад, через голів районних рад, і це можна систематизувати. Зрозуміло, що якусь продукцію вести тиждень псується, немає змісту вести. Тому треба там ті сільські ради, і можна це розтягнути на місяць. Це треба систематизувати. Дякую. Я все-таки предлагаю, раз людям не дают то, що вони просять, то мы не будем как бы тратить зря время. Я предлагаю, вы все-таки едете, снимайте на видео, как вы хотели, что вам дают. Здесь мы с нашей камерой попробуем договориться, что мы все это приняли. Я до завтра, если вы приедете, я уже заведу журнал учета. Мы завтра, вы приезжаете, мы все переписываем и раздаем по телекамеру все, что нужно. Все. И мы и работу сделали, и люди, и мы посмотрим, что не так в процессе отработки. То есть, мне кажется, жертвовать не нужно тем, что мы боимся что-то не так сделать, тем, что люди будут из-за этого не есть. Да, секундочку, Жудаска, там же... Значит, пропоную сделать такую. По телебаченню, так как люди сдают, заснять просто, як здають, воно не буде начебто і рекламою, але це спрацює людям як приклад. І це було б дуже добре. Дякую. Ми цим займалися, у нас була ініціативна група Майдану, ми цим займалися, ми вийшли в кухню і займалися контролем. Але, друге, я з повагою відношуся до того, що ви кажете, але мене це жахає, ваша позиція, вибачте мене. В якому плані? Ви піднімаєте на голосування без аналізу, як ви є, ми втомилися і ми приймаємо рішення, давайте буде туди наповнювати. Основне йде про розпорт. Рішення, що не приймаємо. Ми на голосування приймаємо більшість. Що не приймаємо, ми договоримо. Потім. У нас є відносно цього програма, ми завтра плануємо про це звернутися, для того, щоб були дозвіл за прозорість і контроль. Тобто ми працювали успішно з партією «Свобода»,
цьому плані неділя. Потім ми прийшли працювати, допомогли почати роботу у ДА, але потім ті люди, які ми вважали, що потрібно, щоб ми пішли, вони мали вплив на удар, і він сказав, що хлопці, ми самі розберемося і йти. Що, колеги, партії тут немає, давайте ніколи тут. Ні, партії нормально працюють, люди нормально працюють. Ми говоримо про прозорість, щоб ми туди пішли для того, щоб допомогти прозорості. У мене є пропозиція, дозволте, щоб взяти підозрення, Борис, і все закінчуємо. Я прошу прощення. Ви тоді о чому-то говорите, ви просто доведіть інформацію до людей, тому що я всю інформацію знаю. Речь идет о чем? Значит, каждая партия на Майдане сейчас дежурит, по-моему, еженедельно. И поэтому до этого дежурила партия «Свобода», сейчас «Свобода» передала удар. Вот. Не принципиально, сколько я говорю об этом. Значит, у меня ко всем к вам вопрос. Вот я сам киевлянин и хочу вас спросить. Вот сколько должно, с вашей точки зрения, должно быть людей на Майдане в городе Киев? И какая его функция сейчас? Сколько там должно быть? Я имею в виду на самом Майдане. Не тогда, когда нужно, чтобы люди пришли, там 100 тысяч, там 200 тысяч, а вот сколько нужно для того, чтобы, когда люди приходят, чтобы можно было сделать так называемый организационный вопрос максимально. Дякую. Шановні колеги, ще Борис, давайте, я зараз роблю пропозицію, яка визвала. Просто найраціональніша пропозиція, просто розширити нашу робочу групу по цих зацікавлених. Тут пропозицій досить багато, просто їх включити в робочу групу, і вже на робочій групі вони ті всі питання знімуть. Дякую. Завтра ні туди. Дякую. Шановні колеги, значить, в мене є пропозиція така, дивіться, оскільки я бачу, це наболіли питання. У мене зараз є до вас пропозиція. Ми маємо зараз дві речі, які ми повинні вирішити негайно. Це перше, це є продовольче забезпечення, яке я бачу, що назріло вже, воно перегорає. Плюс, так, і плюс вогонь Майдан. Зараз, після засідання нашого, я прошу пана Анатолія, щоб він зараз відкоординував роботу продовольчої групи нашої. Зберіться, сядьте зараз тут на півгодинку, відпрацюйте, скажімо, як це робити. Можливо, там контроль за продукт. Вас теж прошу, якщо можна, ви теж приєднаєтеся. Подискутуйте, знайдіть механізм контролю, скажімо, доставки. Ви правильно кажете, все це треба з'ясувати, що потрібно, скільки потрібно і коли потрібно. Це дуже важливо, щоб продукти не псувалися. Це перше. По-друге, механізм їх отримання і механізм контролю за роздачею, щоб вони знову ж таки потім не пропадали десь, так? І ви сядьте і приймете своє рішення. Скажете, яке рішення, ми попрацюємо по благодатному вогню, а ви попрацюєте, будь ласка, по продовольчому забезпеченню. Домовилися? Домовилися. Я вам дякую всім. Ще такий нюанс, маленький нюанс. От зараз я пущу три списки чергування в нашій палаці громадської ради Майдану. 6 січня, 7 січня і 8 січня. Будь ласка, хто має можливість почергувати в палатках, запишіться. І свої телефони вкажіть, щоб ми могли ці три дні відчергувати в палаці громадської ради Майдану. Це перше оголошення. Домовилися? А там час є, я перепрошую. Часу немає, пишіть час. Просто писують нехай люди, у яких є змога. Це архіважливо. Так. Тому, що там можна. Хто має змогу, я дуже прошу, пишіть, будь ласка. Далі є телефон Василь, так? Микола дзвонить, спитається, який час, тобто ми відкоординуємо, коли який час. Домовилися? Це перше оголошення, я його роздаю, будь ласка, якщо можна, все записати. У кого є змога? Чи? Друге питання. Завтра у нас 6 січня, свята вечеря, нагадую, післязавтра різдвяні свята. Ми завтра, запитання до членів громадської ради Майдану. Завтра ми збираємося на засідання чи ні? Робоча група. Є пропозиція робочими групами. Ми завтра збираємося. Медіа збирається на 5-ту годину. Шановні колеги, 7 січня збираємося на засідання громадської ради. Робочу групу можна збирати. Ці два дні тільки робочі групи. Можна нагадати на 8 січня на попереднє потрійки. Я знаю, так, дякую. У мене пропозиція 8 січня провести засідання громадської ради о 10-й годині. Можемо 8 січня о 10-й годині провести засідання? А що значить до прес-конференції, до речі? Тому що о 12-й годині провести прес-конференцію. Давайте, може, до робочої дії.
Ребята, чисто технически, медийно будет тяжело с начала собрания в 12 пресс-конференций. Поэтому лучше было бы, если бы мы нормально провели пресс-конференцию, и после этого было бы собрание. Поменять местами. Окей. Немає заперечень, немає заперечень щодо того, щоб ми зранку, ну не зранку, там в 12 годині провели прес-конференцію, а потім забрали всі. Немає. Потім це коли. О 6 годині 8 січня чи раніше? О 6. О 6. Тоді я дуже прошу, зараз залишаються дві групи. Група продовольчого забезпечення і... Медіагрупа. І друга вогонь і медіа. Три групи залишаються для роботи в групах. Завтра, післязавтра ми працюємо в робочих групах. Я прошу координаторів це відкоординувати. І третє, значить, я пустив листочок з приводу чергування в палаці громадської ради Майдану 6, 7 і 8 січня. Будь ласка, не заберіть з собою цього листочка, зверніть його, будь ласка, нам. З тим, щоб ми доброчесно прийшли ці свята. Ще Максим хоче поставити вірну крапку і отець Олексій подякувати нам. Я хочу представити рішення, яке називається «Open Майдан». Ми зараз працюємо для Харківського Євромайдана. Здесь все поступления, открытый бюджет Майдана, включая все пожертвования, которые осуществляются в открытом доступе, с указанием, кто перечислил и какую сумму. И полностью в открытом виде весь финансовый и ресурсный отчет. И нам предложили использовать это для Киевского Майдана. Я думаю, що ми можемо це питання висловити і розглянути, і подивитися, можливо, навіть прес-конференції 8 числа про це говорити. Дякую, отець Олексій, і, будь ласка, освітіть нас за те, що якраз вогню. Адже згідно традиції церкви, як правило, господар вечором входить в господарку, і родина сідає сходом вечірньої зорі. Як ми так дивимося, це десь в середньому це буде. А зоря або цей вогонь – це фактично символ народження Ісуса Христа. Очі. І фактично це скорше всього, що це буде цей процес буде у нас на Майдані між 6 і 7 години. Отже, зараз ви залишитеся і ми це прописуємо в сценарії. Пане Ігоре, я просто так, бо люди питаються, кажуть, вони підуть, не будуть знати. Після 6 десь в цьому районі, 6-7 години. Дякую всім. Обов'язково. Я сказав для людей, бо люди підуть і скажуть, а коли то має бути. Тобто, заводіть телефон, кому це цікаво. Є телефон ГРМ, де можна узнати сьогодні і завтра з утра, во сколько встречаєш. Я не знаю, что это такое.
я повинен им Я вырубаюсь, это хорошо.